12 тисяч доз вакцини від гепатиту Б отримала Кіровоградська область у якості гуманітарної допомоги. Це допомога Україні від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Гепатит Б – це запалення, гостре запалення печінки, яке в основному йде вірусного походження, викликається вірусом вірусного гепатиту. Вакцини безпечні, мають всі відповідні сертифікати якості. Вакцинацію від гепатиту Б називають першою протираковою вакциною, тому що вона забезпечує імунітет від вірусного гепатиту, а це є потім як ускладнення, може бути ускладнення і з часом як онкозахворювання. Зберігають вакцину у холодильній камері. Температура в ній від 2 до 8 градусів Цельсія. Приїжджають райони, оформляємо документи і вони переходять, ну, сумку і холодильник приїжджають. Для імунітету дитині потрібно зробити 3 дози вакцини. Першу дозу роблять у пологовому будинку, другу – в 1 місяць, третю – у півроку. Вакцинують дітей безкоштовно. Кропивничанка Альбіна Слободяник прийшла в поліклініку щепити сина. Каже, коли почалось російське вторгнення, дитині було півроку. Тоді вакцину знайти не могла. Моєму синочкові буде скоро рік. У місяць робили і в 3 місяці. І ось робимо почти рік, бо не було вакцини. На Кіровоградщині підлягають щепленню майже 6 тисяч дітей, говорить головна санітарна лікарка області. Протипоказ – це недоношеність, якісь вади, якщо це вроджені вади є, тоді обов'язково лікар-неонатолог оглядає дитину і дає дозвіл до вакцинації, як до будь-якої вакцинації. Гідроцефалія, підвищена температура, може бути гепатит, як ми кажемо, жовтяниця новонароджених. Це все тимчасові протипокази, коли відкладається до нормалізації. За даними Надії Оперчук, за півроку в області вакцинували 37% дітей. В Україні цей показник – 23%. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.